Стрілянина на дні народження. Троє людей загинули, ще четверо поранені під час трагічного інциденту в каліфорнійському боулінг-клубі. Це сталося у місті Торренс пізно ввечері, коли в закладі було багато відвідувачів. Одна з компаній святкувала у родини, та раптом розпочалася сварка, яка і закінчилася пострілами. Зловмисник утік, його зараз розшукує поліція. Зараз ми працюємо над тим, щоб ідентифікувати особу стрільця. Усі жертви – чоловіки, і всі вони були поряд. Але чи були знайомі між собою, поки що невідомо.